Дитячий садочок «Долоньки» відкрили у селі Березівка Івано-Франківської громади. На дошкільний заклад тут чекали роками. Тим часом малюки їздили в інші села або до Івано-Франківська. 28 ліжечок і 28 заяв. Дитячий садочок буде працювати у дві групи. Групи молодша група і старша група. І для села Березівки, напевно, це сьогодні такий історичний день. Дворічна Анастасія – майбутня вихованка «Долоньок». Мати дівчинки тішиться, адже тепер їздити до сусіднього села у дошкільний заклад не доведеться. Прийшли перший раз в садочок. Дуже дякую, ми дуже чекали. Цього дня чекали, що відкриється садочок. Дуже приємно, що тепер у нас уже в селі буде свій садочок. Це вже 14-й заклад дошкільної освіти, який відкрили у громаді. Попри непросту ситуацію в Україні, необхідно продовжувати працювати в цьому напрямку, каже очільник громади Руслан Марцінків. Ми почали ці роботи ще до повномасштабного вторгнення ворога. Дещо роботи припинилися, зважаючи на війну, але все-таки вирішили і також звертались до нас військові з села про те, що дуже потрібний дитячий садочок в селі Березівка, щоб дітки не їздили в сусідні села або місто Івано-Франківськ. Тому таким чином ми відкрили цей дитячий садочок, він розрахований на 30 діток. Ну, цього є достатньо для села. Садочок «Долоньки» долучився до муніципальних закладів громади, а тому тут працюватиме також система пільгового харчування для різних категорій дітей. В територіальній громаді Івано-Франківська і на 24-25 рік зберігається безкоштовне харчування в садочках для незахищених категорій, для дітей військовослужбовців, які загинули, зникли з безвісті, або дітей, батьки яких наразі служать. Також хочу наголосити, що місто компенсує всім батькам 30% вартості за харчування в дитячих садочках, і батьки з власної кишені сплачують лише 70%. Цього року, як і минулих, буде безкоштовний проїзд для школярів. Першачкам необхідно зробити картку Галка, а для цього треба звернутися до класного керівника.